ви згадали про те, що зараз от влада вирішила провести певний аудит рішень або не рішень. Про це вчора говорив Михайло Подоляк, представник Офісу Президента, про те, що потрібно провести аудит рішень, в тому числі і військових операцій, того, як вони відбувалися, що в цьому неефективно. Все підводиться до того, що ну от якби нинішнього головнокомандувача ЗСУ приберуть. Зараз не про оцінки того, добре це чи погано, вчасно це чи невчасно, але об'єктивно ж є такі, скажімо так, чутки, що Залужний та якби представляє партію ось тих людей, які не готові до миру, буцімто, і ні, напевно, неправильно буде такі ярлики навішувати, бо це буде неправильно. Скажімо так, в Залужного є позиція того, що нам краще постояти в обороні і підготуватися до подальших якихось операцій, а політичному командуванню потрібні все ж таки успіхи для того, щоб покращити свою переговорну позицію. І це теж об'єктивно, якби з політичної точки зору, ну, напевно, що має право на життя. Хоча я не стверджую, що це нам така позиція президента, а така позиція Залужного. Але таке циркулює, скажімо так, в просторі, в обговоренні, що саме ось на цьому якби є підстави для суперечок. Хоча сьогодні колеги мої з «Української правди» підкинули ну тих вже теж давно обговорюваних речей щодо того, що будь-то, мовляв, у Залужного суттєво вищі рейтинги, ніж у президента, і він тільки ці рейтинги в нього зростають, потенційні рейтинги навіть, яких, в принципі, він не політик, їх немає. А в президента натомість він збирає весь негатив, і це дуже турбує президента та його команду. Ну це написали журналісти «Української правди», тут я не можу нічого додати. Втім, якщо подивитися на ситуацію так, що от сісти в оборону, це наш варіант, це можливо пересидіти росіян в обороні? От на вашу думку. Ну, може, це може бути так скластися, що це може бути єдиний варіант, зрештою. Розумієте, хто б не командував військами. Що ми будемо в такому стані, що це для нас може бути єдиний варіант. Тут є два підходи. І два підходи на столі на 2024 рік. Один підхід, що треба перебувати в обороні і готуватися на 2025 рік. Тут є плюси того, що, ймовірно, це потребує менше ресурсу, ніж наступ. А ми розуміємо, що для наступу потрібно ці ресурси акумулювати, потрібно сили підготувати, потрібно зрештою літаки отримати, хоч якісь, якщо не F-16, то інші, але якісь отримати. Це так само важливо. Ну і, власне, накопичити певний ресурс. І це дає можливість перебування в обороні. Мінуси, які є в цьому сценарії, те, що у 2025 році можна з оборони не вийти. І, в принципі, ну, тому що буде кон'юнктура інша, і тому що ситуація буде інша, і тому що по-іншому обставини можуть скластися. І, можливо, не буде в нас ресурсів. Є другий підхід, який передбачає, що така, ну, така, давайте спробуємо проводити якісь наступальні дії, бодай на локальному, на рівні тактичні дії. Да, і от, наприклад, у нас виникають запитання, а лівобережжя плацдарму Кринки, це для чого? Ну, тобто це для того, щоб там перебувати до 2025 року, розумієте? З усіма наслідками, які це може спричиняти, і втрати, і, ну, тобто це ж мета якась ставиться. І от тоді, і от прихильники цієї версії, які є в нас так само серед військового командування, вони говорять про те, що бодай якісь локальні операції, я ж не кажу про операції там, прорив, там, вихід на Донецьк, Луганськ, а бодай локальні якісь. Ну, бодай, наприклад, спробувати розширити плацдарм в Кринках, прорватися далі, наприклад. Або на іншому напрямку. Їх потрібно проводити. Тому що не треба забувати, що є ще й наші західні партнери, які уважно слідкують за ситуацією. І на Заході так само розуміють, що якщо зараз все піде виключно до оборони, ну, то вони будуть піднімати голову скептики ті і песимісти там, чи оптимісти щодо Росії, які говорити, так, а, ну, нічого не вдається, війна там іде до того, що вона перейшла в остаточну опозиційну фазу, так давайте щось вирішувати, може якесь перемир'я чи мир по лінії фронту. І вони почнуть піднімати голову. І тут уже є, зрозуміло, застереження у нашого політичного керівництва, оцінюючи в комплексі, в сукупності всі фактори, зокрема зовнішні, вони про це так само думають. І я думаю, що зараз ці два підходи, вони зрештою на столі, тому що
ми прекрасно всі розуміємо, що варіант перебувати в обороні – це зараз той варіант, але при цьому навіть перебування в обороні потребує серйозних ресурсів, які ми чекаємо від Заходу. Росія буде виснажуватися, вони неодмінно виснажуються, і ми це бачимо, вони несуть великі втрати. Але щоб їх виснажити, ну скажімо так, остаточно, це може зайняти серйозний проміжок часу, і це може затягнутися. І тоді це може або вилитись в таку війну з меншою інтенсивністю, і вона може тривати роками. Тобто обстріли будуть по лінії фронту, будуть перестрілки, можливо, будуть ракетні удари по території України так само, але це все одно буде з меншою інтенсивністю. Або спробувати щось здійснити, зокрема, і продовжувати в 24-му році, мати хоч локальні успіхи, і говорити з Заходом, що на 25-й рік ми можемо там здійснити ще більше. От така, власне кажучи, от такі два сценарії на сьогоднішній день. Я так розумію, що у президента, Верховного Головнокомандувача і Головнокомандувача є певні розбіжності щодо того, яким сценарієм рухатися. І ці розбіжності, зрештою, ну, вони, скоріш за все, приведуть до відставки Головнокомандувача і заміни на і командування в Генеральному штабі так само.